Зміни, продиктовані воєнним часом, торкнулися Податкового кодексу України. Згідно з ними, захисники України не сплачуватимуть військовий збір з доходів. Відповідний закон прийняла Верховна Рада України 19 червня. 7 липня його підписав президент України Володимир Зеленський. Закон набрав чинності 9 липня. Ужгородці та гості міста таку ініціативу підтримали. Я думаю, що правильно, тому що цей збір начебто покликаний саме для того, щоб забезпечувати армію. Тобто це обов'язок тих, хто не є військовозобов'язаним, сплачувати податки, які будуть йти на утримання армії. І, ну, виходячи з цього, армія не мала б отримувати сама себе, бо це буде рекурсія. Вони захищають нашу країну. Нас захищають, дітей наших. Ті військові, які беруть безпосередню участь у цій війні, напевно, правильно. На кого поширюється дія закону про внесення змін до Податкового кодексу України, розповів юрист Василь Попович. Цим законодавчим актом відповідно звільняється від військового збору на період дії воєнного стану військовослужбовці МВС, Національної гвардії, Служби безпеки, України, Служби зовнішньої розвідки, Державної спеціальної служби зв'язку, Управління державної охорони, а також відповідно Збройних сил України, в тому числі працівники та інші особи, з умови, якщо вони беруть безпосередню участь у відсічі агресії держави-агресора в формі Російської Федерації. В такому випадку їх заробітної плати, або, як називають, грошового утримання, не знімають і не стягують військовий збір. Для інших категорій сплата цього податку залишається без змін. Нагадаємо, наразі ставка військового збору становить 1,5% від заробітної плати.